Це актори Хмельницького аматорського театру «Дзеркало». На сцені монотеатру «Кут» вони репетирують фрагменти вистави. Після тривалої перерви більше року аматорський театр відновлює свою роботу, розповідає його керівник Дмитро Гусаков. Зараз ми відновлюємо нашу роботу виставою, яка є найстарішою в нашому репертуарі. Вона була поставлена на початку 16-го ще року. Це історії з коробки. Чому саме цією виставою? Ми хотіли би привернути увагу наших глядачів до ніби такого нашого умовного повернення, тому що це вистава є, можна сказати, візитівкою нашого театру. Вона була і в Литві, і в Латвії, і в Чорногорії, і в Бельгії. Вистава «Історії з коробки» – це цикл невеличких пантонімічних новел, які розповідаються акторами без слів, каже Дмитро Гусаков. Всі ці історії, немає драматурга, всі ці історії були придумані самими акторами, і вони з нашого життя. Багато різних історій, які... І в яких глядач, як на мене, може впізнати себе. У виставі «Історії з коробки», каже актриса Ірина Підгурська, немає героїв. Є суспільство, натовп. І я граю, як і, ну, і кожен інший актор, я граю частинку суспільства. І як кого я граю? Іноді себе. Іноді не себе. Ну, яка частина вистави? Постійний глядач Вадим Подзігун каже, знайомий з репертуаром театру «Дзеркало» з 2017 року. Я думаю, що дуже актуально, що вони відновили свою роботу, це дуже чудово. Ось, і вони збираються ставити якісь нові п'єси, нові твори. Потрапити на виставу глядач зможе без квитка, каже керівник театру Дмитро Гусаков. Кожен глядач, який приходить в наш театр, він в нашу спеціальну коробку для таких подарунків, він має покласти будь-який предмет, який би він хотів подарувати нашому театру. Ця взагалі штука пішла з Америки, з часів Великої депресії. Я думаю, що не в кожного глядача, бо зараз дійсно важкі часи, можливо, є можливість купляти квитки, а так він може взяти якусь дрібничку і прийти і долучитися до театру. Вистава аматорського театру «Дзеркало» відбудеться в монотеатрі «Кут» 29 квітня о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.